Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Сімейні лікарі Тернопільської громади відзавтра мають телефонувати до пацієнтів, з якими у них укладені декларації, і питати про їхнє самопочуття. Про це сьогодні під час позачергової сесії міськради повідомив начальник відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За його словами, такі рекомендації лікарям дав відділ охорони здоров'я міськради. Також під час позачергової сесії депутати виділили понад 58 мільйонів гривень на боротьбу з коронавірусом. Про це розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Ці кошти зекономили за період карантину через те, що не проводять масові заходи, навчання і скоротилась кількість пільгових перевезень, повідомила заступниця начальника фінансового управління міськради Віталіна Атанчук. Це зал Українського дому «Перемога» в Тернополі. Тут провели сесію, щоб депутати працювали на відстані не менш ніж 1,5 метри один від одного. На сесії були 36 депутатів. Їх скликали, щоб розглянути питання, які стосуються боротьби з коронавірусом, розповів міський голова Сергій Надал. Сімейні лікарі Тернопільської громади мають телефонувати до пацієнтів, з якими в них укладені декларації, і питати про їх самопочуття. Про це під час сесії повідомив начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За його словами, про це повідомили сімейних лікарів Центру первинної медико-санітарної допомоги. Просимо їх не просто очікувати, коли до них будуть звертатися пацієнти і говорити, що в них такі-то симптоми і така-то епіданамнез, а що вони максимально продзвонювали зараз в даному випадку своїх пацієнтів, з якими укладені декларації, і цікавилися поточними справами в них і поточним станом здоров'я. І це забезпечить максимальне більш якісне виявлення і швидке виявлення пацієнтів як з COVID-19, а також для соціального заспокоєння населення, з якими підписані декларації. Також він розповів, скільки є хворих на коронавірус в громаді і де вони лікуються. Маємо загалом 19 пацієнтів в місті Тернополі з підтвердженими лабораторними випадками COVID-19. 9 з них є тернополян. І в двох інфекційних відділеннях знаходиться 8 пацієнтів з COVID-19 в лікарні швидкої допомоги, а також в дитячій міській лікарні 3 діток і також 2 дорослих з підтвердженим діагнозом COVID-19, які безпосередньо доглядають за цими дітками. І маємо в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги 6 підозр, в яких взято біоматеріал і які передані в обласний лабораторний центр для підтвердження або спростування діагнозу. На ізоляції перебуває 5 пацієнтів, а на самоізоляції, згідно даних наших сімейних лікарів, перебуває 497 пацієнтів. Василь Данчак розповів, яке обладнання придбали за кошти громади в тернопільській лікарні. Цього тижня також ще додатково планується отримати 11 моніторів добового спостереження і ще буде до кінця тижня планується отримати 7 апаратів штучної вентиляції легень. Але також додаткова потреба виникає по третій міській лікарні. В період, якщо буде масове поступлення пацієнтів, вона буде перепрофільована з лікарні-ізолятор на лікарню, яка буде надавати допомогу власне таким пацієнтам з COVID-19. Тому виникає додаткова потреба і будемо забезпечувати цю потребу власне з тих коштів також, які будуть виділятися і перерозподілятися з міського бюджету. Депутати одноголосно внесли зміни до бюджету громади. Про них розповів міський голова Сергій Надал. Ми визначили перелік об'єктів, які в цьому році планувалося робити в нашому місті додатково, які не є надзвичайно критичними і терміновими в цей рік, тому що зараз більш важливим є здоров'я тернополян. Ми зняли кошти з цих об'єктів і взагалом спрямували додатково понад 47 мільйонів гривень на потреби медицини. Ці кошти підуть на заробітну плату лікарям, на виплату муніципальних надбавок у розмірі 10 тисяч всім, хто бере участь у ліквідації ковід, на придбання предметів захисту, медикаментів, а також медичного обладнання. Крім того, понад 11 мільйонів додатково спрямовано на потреби резервного фонду міста в разі погіршення ситуації і придбання, якщо буде необхідність придбання додаткових медикаментів, обладнання або будь-чого іншого. Тривала сесія півгодини. Також депутати проголосували за те, щоб наступні сесії міськради відбувались дистанційно за допомогою відеозв'язку. Вони розглядатимуть питання, які стосуються боротьби з коронавірусом. Так само мають відбуватися засідання комісії міськради. Якщо немає можливості відеозв'язку, депутати мають спілкуватися через аудіо. Діана Ярошенко, новини на Суспільному, Тернопіль. Прошу підтримати.
Стан трьохмісячного немовляти, у якого підтвердили коронавірус, сьогодні поліпшився. Про це повідомив головний лікар Тернопільської міської дитячої лікарні Андрій Артемович. За його словами, дитину перевели з реанімації у інфекційне відділення. Андрій Артемович каже, дитину привезли до лікарні із запаленням легень. Її помістили в окремий бокс, надали кисневу підтримку та провели терапію. Наступного дня у дитини підтвердили COVID-19. Немовля лікували 6 днів. За цей час вдалося поліпшити показники дихання. Дитині вже не потрібна киснева підтримка. Поки що дитина перебуватиме у будзакладі до повного одужання, каже Андрій Артемович. За його словами, з лікарні з початку епідемії виписали 6 дітей і 3 дорослих. Вони продовжують лікування вдома під наглядом педіатрів та очікують на повторну перевірку на коронавірус. Лікують у медзакладі від COVID-19 3 дітей і 2 дорослих. Андрій Артемович розповідає, в лікарні є достатньо медикаментів та засобів захисту. Тестування лікарів обладнанням, яке закупили за кошти з міського бюджету, показало, що наразі усі медики здорові. За добу на Тернопільщині не було нових хворих на коронавірус. 20 осіб під підозрою. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, від початку епідемії в області було 359 підозр на COVID-19. Із них лабораторно підтвердили 168 випадків. 52 залишаються під підозрою і 139 випадків спростовано. Володимир Паничев каже, загалом зробили 947 досліджень біологічного матеріалу методом ПЛР, тобто методом полімеразно-ланцюгової реакції. Сюди входять ті, у кого підозрювали COVID-19, хто контактував із хворими на COVID-19, у кого було запалені легень. ПЛР-тести від швидких відрізняються тим, що їх роблять лабораторно і вони дають достовірну інформацію про наявність коронавірусу в організмі. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 16 годину 40 хвилин на коронавірус захворіли 1 447 466 людей у 184 країнах світу. Видужали 308 215 людей, померли 83 471 особа. Найбільше хворих у країнах Європи зараз в Іспанії – 146 690 людей. Там видужали 48 021 особа, померли 14 555 людей. В Україні 1668 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, із них 52 летальних, 35 пацієнтів одужали. Повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. За його словами, загалом коронавірус лабораторно підтвердили у таких областях, їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих на сьогодні у Чернівецькій області – 273 людини. Далі йде місто Київ, там 256 людей хворих на коронавірус і далі йде Івано-Франківська область, там 198 хворих. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці, 168 випадків коронавірусу, і найменше у Луганській області. Там на сьогодні 3 лабораторно підтверджених випадки коронавірусу. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили у таких районах. 112 випадків у Монастириському, 18 у Заліщицькому, 13 у Козівському, 9 випадків у Тернополі, 7 в Кременецькому районі, по 3 випадки у Бучацькому і Підгаєцькому районах і по одному випадку у Тернопільському, Бережанському і Зборівському районах. У 387 водіїв і пасажирів перевірили температуру патрульні на контрольно-пропускних пунктах за минулу добу. З 3 квітня від початку роботи цих пунктів у 4711 осіб. Про це повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басилига. За її словами, протягом останніх двох діб підвищеної температури ні у кого не виявили. З п'ятниці до неділі зафіксували її у 3 людей. Патрульні закріплені за 4 контрольно-пропускними пунктами в Тернополі у напрямку автодороги М-19 Доманове, Коваль, Чернівці та Реблече. Це на в'їзді до обласного центру зі сторони Збаража. На автодорозі М-12 3 Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка, що у селі Підгороднє, на Миколи Донецькій вулиці та поблизу Збаразького кільця. Також тернопільські патрульні працюють на Зборівському контрольно-пропускному пункті, каже Катерина Басилега. Це контрольно-пропускний пункт у селі Підгороднє. Поліцейські вимірюють водіям і пасажирам температуру. Добрий день. В зв'язку з епідемією проводимо карантинні заходи, вимірюємо температуру тіла вам. Все добре. Також пасажира, будь ласка. Все добре. Щасливої дороги. Перевіряються автомобілі із іноземними номерами, також автомобілі іногородніх. Під час чого
перевіряється сканінг на вимірення температури в даних осіб. Окрім поліцейських, на блокпостах працюють рятувальники і медики. Якщо температура до 38, ми людину скеровуємо до сімейного лікаря, даємо всі рекомендації, і письмова форма, і усна форма розказуємо. Якщо більше 38, викликаємо екстрену бригаду швидкої допомоги і в екстреному випадку відправляємо. Звичайно, є такі люди, які з підвищеною температурою, це все ми фіксуємо чітко, в нас є журнал. І в кінці кожної зміни передаємо в лікарню, де буде здійснюватися контроль за цими людьми. Це передається далі, чи вони зверталися до сімейного лікаря і взагалі як в них стан здоров'я. Звичайно, потрібно, так як поліцейські побачили, що я з сусідньої області, скоріш за все. Але ми тут працюємо. За дотриманням правил карантину, які почали діяти з 6 квітня, в обласному центрі стежать піші поліцейські патрулі. Також працівники поліції проводять із водіями та пасажирами профілактичну роз'яснювальну роботу щодо важливості дотримання карантину, каже дільничний офіцер Юрій Нагребецький. З 4 квітня на Тернопільщині встановили особливий режим в'їзду та виїзду, каже Катерина Басилига. За її словами, загалом на Тернопільщині встановлено 14 карантинних постів, 4 з яких облаштовані на в'їздах в обласний центр. Серед заборон під час карантину – перебування у громадських місцях без маски або респіратора, переміщення групою більш ніж 2 особи, окрім випадків службової необхідності і супроводу дітей. Перебування у громадських місцях осіб, які не досягли 14 років без супроводу дорослих, відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових і прибережних зон, окрім вигулу домашніх тварин однією особою і в разі службової необхідності. Відвідування спортивних і дитячих майданчиків. Штраф за такі порушення – від 17 до 34 тисяч гривень, каже Юрій Нагребецький. 3 повідомлення про випадки можливих неправомірних дій поліції в умовах карантину в Тернополі отримав правозахисник Володимир Шевченко разом з Асоціацією українських моніторів дотримання прав людини у діяльності правоохоронних органів. Він моніторить роботу працівників поліції, які перевіряють, чи дотримуються громадяни обмежувальних карантинних правил. Розпочали моніторинг 6 квітня, тоді в Україні ввели нові правила карантину. Володимир Шевченко розповів, як це відбувається. Що нас в першу чергу буде цікавити? Це порушення прав громадян, всіх громадян, в тому числі підприємців, юридичних осіб, про притягнення їх до відповідальності. Значить, ефективність, пропорційність дій поліції під час контролю, дотримання поліцією карантинних заходів при виконанні ними своїх службових обов'язків. Моніторимо також права затриманих, які будуть перебувати в відділках поліції, в ізоляторах тимчасового тримання. От. Ну і забезпечення прав самих працівників поліції, тобто чи вони забезпечені масками, рукавичками. Для наших моніторів є певні складності, тому що вони не завжди можуть відслідковувати всі повідомлення особисто. От. І через це ми моніторимо дистанційно. Тобто моніторинг проводиться на території всієї України. Станом на 8 число. По Тернополю, зокрема, було 3 повідомлення вже. Ми з ними працюємо, ми їх зафіксували. Працюємо з людьми по території України, кількість більша. Ми фіксуємо будь-які дії, тобто навіть повідомлення в соцмережах від людей, повідомлення на сайтах, повідомленнях на офіційних сторінках органів правопорядку. Моніторинг проводиться по всій території України, це не лише там Тернопільська область. От, як наслідок, буде нами написаний звіт про цей моніторинг, ми будемо давати рекомендації працівникам поліції по закінченню моніторингу. От. Значить, метою не є надання юридичної підтримки громадянам, от, тобто якусь консультацію елементарно, що куди звертатися, ми можемо, звичайно, надати. Про випадки можливих неправомірних дій поліції можна повідомити на гарячу лінію за телефоном 0800 336 872. Дзвінки безкоштовні в межах України. Асоціація українських моніторів дотримання прав людини у діяльності правоохоронних органів – неурядова правозахисна організація. Вона моніторить дотримання прав людини та свобод у діяльності правоохоронних органів. Організацію створили після розформування управління моніторингу дотримання прав людини у системі МВС України, яке існувало у 2008-2010 роках. Ця асоціація не політична та не прибуткова громадська організація. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.